Вітаю вас на телеканалі НТК «Події» дня понеділка, 6 жовтня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо говорити про такі факти та події. Нові тарифи на водопостачання та водовідведення знову зібрали коломиян на протестну акцію. Правоохоронці проводять місячник добровільної здачі зброї. Студенти економіко-правового коледжу провели благодійну акцію, збирали кошти в зону АТО. Діалоги у просторі і часі. В Коломиї відбулася одна із найбільш яскравих мистецьких подій року. Відбувся традиційний турнір Олекси Довбуша з вільної боротьби та футбольний матч між командами «Карпати-Коломия» і «Турка». Тепер про це та інше більш детально. Нові тарифи на водопостачання та водовідведення знову зібрали коломиян на протестну акцію. Чимало містян переконані, ціни надто високі. Кажуть, водоканал фактично стоїть на річці Прут, а платимо ми, ніби живемо у пустелі. Ми вже неодноразово, вже місяців два піднімаємо це питання про воду, і наша влада не реагує про це. Ні Каленяк, ні пан Слюза. Коли перший раз пішли з хлопцями в міську раду, там наша секретарка не пускала, сказала, почекайте. Ну, коли вона вийшла, ми таки зайшли, там було засідання депутатського корпусу, ну, комісія засідала. Це не сказали нам перший раз. Потім ми другий раз знову зайшли, ще пішов там підполковник міліції, ми зайшли туди. І я сказав, кажу, що йдіть до народу, ви є депутати, і були там кандидати в депутати, то ніхто не рвував, всі позинали голову. Коли я сказав, що я відкриваю вікно і запрошую людей в міську раду, щоб їх виносили разом з кріслами на вічний Майдан, ну там почалось так трошки сварилися. Ця вода вже давно, ціни на це йшли. Це розробляли таку аудиторську цю програму про підняття цін. З метою протидії незаконному обігу зброї коломийські правоохоронці проводять місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів до неї, вибухових матеріалів, спеціальних засобів. Після перевірки можлива реєстрація зброї в установленому законодавством порядку. Ця процедура проводиться у дозвільній системі за місцем проживання. В період з 1 по 31 жовтня 2014 року проводиться місячник добровільної здачі вогнепальної зброї, боєприпасів до неї. Добровільна здача зброї в вказаний період звільняє громадян, які незаконно її зберігали, від адміністративної та кримінальної відповідальності. Крім цього, співробітники дозвільної системи нададуть вам необхідні консультації з питань оформлення дозволів на право зберігання носіння вогнепальної, мисливської, холодної та газової зброї. Звертаємо увагу жителів Коломийщини, у яких є вогнепальна, мисливська та газова зброя, на необхідність дотримання правил постановки зброї на облік, термінів її перереєстрації. У випадку закінчення терміну дії дозволів на право зберігання зброї, вам необхідно за місяць до закінчення дії дозволу звертатися до служби дозвільної системи Коломийського МВУ МВС. Аби зброя не потрапила до дитячих рук або сторонньої особи, власником мисливської, вогнепальної та газової зброї необхідно суворо дотримуватися визначених умов зберігання зброї. Радимо не залишати зброю без нагляду, ще раз перевірити надійні замки у сейфах для зберігання зброї за місцем проживання. Кожен, хто виявить бажання добровільно зареєструвати чи здати вогнепальну зброю, може звернутися протягом місяця до органів внутрішніх справ. Одвічна слава нашим патріотам, одвічна пам'ять доблесним синам. Захід під такою назвою відбувся у міському палаці культури «Народний дім». Організували дійство та провели його студенти Коломийського економіко-правового коледжу. Акція була благодійною. Під час неї збирали кошти для наших земляків, які воюють на Сході. Детальніше Богдан Малецький. На захід запросили учнів, студентів та викладачів навчальних закладів Коломиї і Коломийського району. Вже традиційно розпочали акцію з хвилини мовчання. Запросили на дійство і воїнів, що брали участь в антитерористичній операції. Серед них і ті, що вижили під Іловайськом. Також серед запрошених – ті воїни, що вже найближчим часом відправляться воювати на Схід. Студенти та школярі також долучилися до акції «Загрій словом солдата». Вони написали листи до воїнів у Донецькій та Луганській областях. Було зібрано 8400 гривень. На заході виступили вчителі міста та району, у школах яких навчалися загиблі герої та герої, які зараз знаходяться на полі бою.
Слово від учасників АТО мав Михайло Литвинюк з Княждвора. Вже 5 жовтня він повертається у зону АТО. Відпустку воїн отримав після поранення. Також на заході розповіли про випускників Коломийського економіко-правового коледжу, які зараз боронять східні кордони України. На жаль, повної інформації про всіх учасників АТО немає. Багато зниклих безвісти. Зокрема, немає інформації про випускника коледжу Юрія Косовчича, який зник під час виходу батальйону із Іловайська. Діалоги у просторі і часі. В Коломиї відбулася, без сумніву, одна із найбільш яскравих мистецьких подій року. Художники, фотографи, скульптори, поети, музиканти, дизайнери, мистецтвознавці, краєзнавці представили свої роботи на виставці. Дійство відбулося у рамках відзначення 20-річчя створення Асоціації митців та 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. На виставку «Діалоги у просторі і часі» заслужений художник України Мирослав Ясінський представив десяток робіт, виконаних у різних техніках. Лінійний живопис, левкас на дошках і лінійний живопис на склі. Лев, тюлень, риби та макети коломийських історичних споруд. Різнопланові роботи на виставці представив митець Валерій Дідорак. Каже, схожі заходи унікальні тим, що різні митці мають можливість побачити працю один одного та представити свої здобутки широкому загалу. Тут всі найкращі коломийські місці, і це є можливість подивитися на них, і коли вони всі разом. Тобто це дуже гарна виставка. Участь у мистецькому дійстві взяли художники, фотографи, скульптори, поети, музиканти, дизайнери, мистецтвознавці, краєзнавці, митці різного спрямування. Їх об'єднує Коломийська асоціація мистців. Формація створена рівно 20 років тому. Один із засновників, скульптор Василь Андрушко, згадує, що ідея зародилася у його майстерні. Зійшлись там кілька людей і хлопці, давайте щось робити. Ну, в такому плані. Потім ми виробили статут. Хлопці, вони ж співорганізатори об'єднання Ярема Проців, Андрій Малащук, Олександр Козаренко, Василь Рябий та покійний Юрій Молодій. Схожі мистецькі асоціації існують у цілому світі, але два десятиліття – поважний вік, якого мало які із них досягають. Коломийська ж не тільки існує, але й поповнюється новими митцями. Справа в тому, що такі структури довго, як правило, не живуть. Мистецькі проекти такого плану. І це 20 років, це дуже багато. Такої кількості відвідувачів у музеї Гуцульщини та Покуття не бачили давно. На виставці яблуку було ніде впасти. Втім, на тисняву ніхто не скаржився. Є, певно, дуже гарні картини, це варті уваги. Біля робіт майстрині Лідії Шпак зупинялися в основному жінки. Різноманітні капелюшки та сумочки – здебільшого для театральної сцени. Конструктор, модельєр та дизайнер одягу уже 16 років входить в асоціацію мистців. Для мене асоціація як театр. Театр свята, особисто для мене театр моди. Мистецтво – те, що їх об'єднує, діалоги у просторі і часі – своєрідний підсумок 20-річного існування асоціації. Востаннє таку грандіозну виставку організовували 10 років тому. Цією ж вирішили відзначити 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Експозиція різноманітна та різнопланова, висвітлює різні школи та рівень майстерності, філософські проблеми та право вибору мистця у сучасному світі. Ми до цього відношення не маємо, до мистецтва, що ми не є творці, але то, що наші друзі, і ми… І ми вже маємо не одну картину придбану. А ще митці об'єдналися заради того, аби допомогти українській армії. 18 відомих художників, доля яких пов'язана з Коломиєю, передали свої твори на благодійний аукціон. За них вдалося вторгувати 41 тисячу 47 гривень. Приймали участь тільки члени асоціації і друзі нашої асоціації. Ми відбирали роботи з певною, напевно, якоюсь, можливо, комусь здається принциповістю. Виставка Коломийської асоціації мистців у музеї Гуцульщини та Покуття триватиме місяць. Віталія Васильчук, Сергій Грицак, події НТК. І до спортивних подій. У фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі Прикарпаття відбувся традиційний турнір Олекси Довбуша із вільної боротьби. Чи не найбільше серед атлетів було коломийських борців? Побував на першості наш журналіст Богдан Малецький. Він і розкаже про виступи наших краян. Наступного року змагання в Коломиї святкуватимуть півстолітній ювілей. Цього року у зв'язку із важкою ситуацією в країні до міста над Прутом не змогли завітати іноземні команди. Однак представництво наших областей було доволі великим. Загалом на килим вийшли майже 300 юних борців. Спостерігали за їх майстерністю вже й досвідчені спортсмени. Серед них і Наталія Пульковська. Дівчина – віце-чемпіонка світу та Європи. Каже, що для починаючих атлетів такий турнір вкрай потрібен.
важливий турнір, тому що багато дітей займаються спортом, щоб вони не ходили по вулицях і присвячили своє життя чомусь. Це великий стимул для них, щоб вони розвивалися. Проводиться неодноразово цей турнір, я в ньому сама участвувала не один раз. Дуже хороший, для дітей дуже вагомий. Представники влади, що приїхали на змагання, відзначили високий рівень організації. Зокрема, начальник відділу спорту, освіти та науки ОДА Михайло Стефанків зазначив, що в Україні за якістю таких турнірів практично не проводять. А заступник міського голови Ігор Граді розповів, що для Коломиї велика честь приймати у нас такі змагання. Велику команду виставили й коломияни. У всіх вагових та вікових категоріях були серед наших спортсменів і переможці. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК». Відбулося також найзапекліше футбольне дербі на стадіоні «Юність». У принциповому двобої зійшлися команди, що представляють в чемпіонаті Прикарпаття Коломийщину. В гості до місцевих Карпат завітала команда із Турки. Обидва футбольних клуби мають шанс стати призерами першості. Як закінчився двобій, далі розкажуть мої колеги. Про те, що гра важлива для обидвох команд, говорити не доводилося. Коломияни претендують на одне з призових місць. Може вскочити на бронзову сходинку і турка. Тому до гри обидві команди підійшли надвідповідально. Коломияни одразу ж дали зрозуміти гостям, хто в домі хазяїн. Тому одна за одною накочувалися на ворота турківчан атаки. Останні зрідка відповідали контрвипадами. Однак Карпати доволі швидко знайшли ключ від воріт суперників. Вже в першому таймі м'яч тричі побував у сітці воріт турківського клубу. За рахунку 3-0 команди відправилися на перерву. А от після відпочинку турківчан ніби підмінили. Та й самі коломияни дозволили зробити футболістам із приміського села справжню сенсацію. Вилучення гравця Карпат з поля привело до того, що, як кажуть футбольні аналітики, команда посипалася. Турка раз по раз активніше атакувала і зуміла відквитати два голи. І коли вже вболівальники збиралися вітати коломиян з перемогою, у їх власні ворота влетів третій м'яч. 3-3, результат якого не хотіли коломияни, і результат, якому тішилися турківські футболісти. Адже саме їм вдалося забрати у чемпіона та володаря Суперкубка області 4 із 6 можливих очок. Боротьба за призові місця посилюється. Побажаємо командам Коломийщини вдало завершити цей сезон. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК». 11-12 жовтня у Ворохті відбудеться Кубок Карпат із каратедо. Участь беруть кращі каратисти держави. Столицю покуття представляють майже 100 спортсменів під керівництвом родини Лисюків. Вболівайте за своїх. Початок змагань о 9-й годині на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Колос» у Ворохті. І на сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин, ну і, звичайно, миру та спокою. Хай щастить!